Розділ 10. Система заперечування. Настав час припинити дебати. Голова звелів підсудному встати і звернувся до нього із звичайним запитанням. Чи маєте ви додати щось на свою оборону? Підсудний встав і крутив у руках свій жахливий ковпак. Він, здавалося, не чув запитання. Голова повторив його. На цей раз він почув і, нібито, зрозумів зробивши рух людини, що прокидається від сну, він обвів навколо себе очима, глянув на публіку. На жандармів, на свого адвоката, на присяжних, на суд, поклав свій страшний кулак на дерев'яно перекладено перед його лавою, оглянув усе ще раз, а тоді, раптом, зупинивши свій погляд на прокурорі, почав говорити: то був неначе вибух вулкана, слухаючи, як безладно, несподівано мішаючись одне з одним. Вихоплювались з його рота слова, можна було подумати, що вони намагалися вийти всі відразу. Він говорив. Ось що я маю сказати, що я був каретником у Парижі і навіть служив у пана Балу. Робота була важка. Каретники завжди працюють на вільному повітрі, у дворі, а в добрих хазяїв під повіткою, але ніколи не в закритому приміщенні. Бо треба бачите, багато місця. Взимку буває так холодно, що б'єш руку об руку, аби зігрітися. Але хазяї і цього не дозволяють це, мовляв, відбирає зайвий час гнути залізо, коли під ногами лід важка річ. Людина від цього швидко виснажується стаєш старим у зовсім молодому віці. У сорок років ти вже скінчена людина. Мені було 53, і жилося дуже погано. А потім робітники ж такі злі. Коли хтось уже не молодий, його називають старим хріном, шкапою. Заробляв я не більше тридцяти день. Платили мені скільки могли мало, хазяї користалися моїми літами. Крім того, у мене була дочка, яка ходила прати на річку. Вона й собі трохи заробляла. На нас двох якось вистачало, їй теж було тяжко. Цілий день у воді до поперека. І під дощем, і під снігом, а вітер дме просто в обличчя. Коли мороз, однаково треба прати. Є люди, в яких небагато білизни, і вони чекають на неї. А як не прати, то розгубиш клієнтів. Помости збиті погано, і вода падає на вас звідусюди. Спідниці завжди мокрі, і зверху і знизу холод проймає. Працювала вона у пральні червоні діти, де вода тече з кранів. Перуть перед собою під кранами, а полощуть позаду, у боку. Місце там закрите, і тому не так холодно, але зате там хмари пари. Це жахлива річ, яка занапащає очі. Вона поверталась додому на сьому вечора і зараз же лягала спати, така була втомлена. Чоловік бив її, вона померла. Жили ми не дуже щасливо. Жінка вона була хороша. На бали не ходила і була дуже спокійна. У вівторок на масниці вона вклалась якось спати, згадую, о восьмій годині. Ось, я правду кажу, вам треба тільки спитати. Але дурний я спитати Париж це безодня. Хто там знає дядька Шанматьє? Хіба що, як я казав, пан Балу? Спитайте у пана Балу. Не знаю, чого вам іще треба від мене. Він замовчав. І не сідав, говорив він голосно, швидко голос у нього був хрипкий і застуджений, і чулося в ньому якесь дике і наївне роздратування. Одного разу він спинився і привітався з кимось у натовпі своєрідні відомості, що їх він, неначе випадково подав про себе, вилітали з його рота, мов гикавка. І кожну з них він супроводив жестом людини, що рубає дрова. Коли він скінчив, аудиторія вибухнула сміхом. Він подивився на публіку, побачив, що всі сміються, і, не розуміючи причини цього, зайшовся сміхом і сам. То було жахливо. Голова, людина ділова і доброзичлива підніс голос. Він нагадав. Панам присяжним, що на добродія балу, в якого служив колись, як він каже, підсудний, посилатись нема чого, він збанкрутував і його не можна знайти. Потім, звертаючись до підсудного і пропонуючи йому уважно вислухати його, голова додав Становище ваше таке, що вам треба поміркувати, над вами тяжать надзвичайно серйозні обвинувачення. Які можуть призвести до дуже поганих наслідків у ваших власних інтересах я востаннє закликаю вас, підсудний, з'ясувати такі факти перший, чи перелазили ви через огорожу ферми П'єрон, зламали там гілку та вкрали яблука, тобто вчинили крадіжку в замкненому помешканні, і другий чи є ви звільнений каторжник Жан Вальжан? Підсудний кивнув головою з виглядом людини, яка добре зрозуміла, про що в неї питають, і знає, що їй відповісти. Він розкрив рот, повернувся обличчям до голови і промовив Насамперед. Потім він глянув на свій ковпак, подивився на стелю і замовк. «Підсудний!» – суворим тоном сказав прокурор. Будьте уважні до своїх слів, ви не відповідаєте на жодне поставлене вам запитання. Ваше замішання викриває вас. Цілком очевидно, що ваше ім'я не шан Шанматьє, що ви каторжник Жан Вальжан, і ховаєтесь під іменем Жана Матьє, яке було прізвищем вашої матері, що ви були в оверні, а народились у Фавролі, де працювали як підрізальник дерев. Очевидно, що ви вкрали стиглі яблука за огорожою ферми П'єрон, перелізши туди через мур. Панове присяжні розберуться. Підсудний тим часом уже сів. Але коли прокурор скінчив, він раптом схопився зі свого місця і закричав Ви дуже злий. Ось що я хотів сказати. Тільки спочатку не знаходив слів. Я нічого не крав. Я з тих людей, що їдять не щодня. Я йшов Ейлі, ішов полем, яке після зливи стало зовсім жовтим, скрізь стояли калюжі, і тільки край дороги, з під піску визирали травинки. На землі я знайшов зламану гілку з яблуками і підібрав її, бо не знав, що матиму через неї стільки клопоту. Оце вже три місяці, як я сиджу в в'язниці і як мене тягають. Але я не можу нічого сказати. Всі говорять про мене, кажуть відповідай. Он навіть жандарм, добра душа, штовхає мене ліктем і тихенько каже Відповідай же Я не можу нічого роз'яснити. Я ніде не вчився, я бідна людина. Ось як погано, коли люди не бачать я не крав, я взяв з землі те, що там лежало. Ви кажете Жан Вальжан, Жан Матьє. Я не знаю цих осіб. Це селяни. Я робив у пана балу на госпітальному бульварі. Мене звуть Шан Матьє, ви хитруєте, розповідаючи мені, де я народився, я й сам того не знаю. Не в кожного є будинок, щоб з'являтися в ньому на світ. Це було б надто зручно. Я гадаю, що мої батьки були люди, які бродять по дорогах. А втім, не знаю, напевне. Коли я був дитиною, мене звали мале, а тепер називають старим ось які в мене хрещені імена. Ставтесь до цього, як хочете. Я був в Оверні, був у Говролі. Ну, так хіба не можна бувати в Оверні і в Фавролі, не бувши на каторзі? Кажу вам, що я не крав і що я дядько Шан-Матіє. Я служив у пана Балу і жив там. Ви нарешті докучаєте мені вашими дурницями. Чому це всі накидаються на мене, мов не самовиті? Прокурор, який не сідав, звернувся до голови. Пане Голово. Зважаючи на наясні, але дуже умілі заперечення підсудного, який хотів би, щоб всі вважали його за ідіота, але не досягне цього, попереджаю його ми просимо вас і суд викликати знову на лаву свідків, засуджених Бреве, Кошпайля і Шанідіє, і інспектора поліції Жавера, і востаннє запитати їх про тотожність підсудного з каторжником Жаном Вальжаном. Мушу повідомити, пане прокурора, відповів голова, що інспектор поліції Жавер, викликаний у своїх справах до головного міста судової округи, покинув залу суду зараз же після того, як дав свої свідчення. Ми дозволили йому це в згоді з паном прокурором і оборонцем підсудного. Цілком вірно, пане голово, сказав прокурор. Через відсутність пана жавера я вважаю за потрібне нагадати панам присяжним те, що говорив він тут лише кілька годин тому. Жавер людина поважна, і завдяки своїй абсолютній чесності займає хоч і невисоку, але відповідальну посаду. Ось у коротких словах його свідчення я не потребую ні моральних, ні матеріальних доказів. Які викривали брехливість заперечувань підсудного, я чудово знаю його. Зветься він Нешан Матіє. це колишній каторжник, дуже злий і дуже небезпечний жан Вальжан на ім'я. По закінченні строку кари його звільнили із надзвичайною неохотою. Він мав 19 років каторжних робіт за крадіжку, п'ять чи шість разів він пробував тікати. Крім пограбування малого жерве та крадіжки в п'єроні, я підозрюю його ще в одній крадіжці в його преосвященства покійного єпископа Дінського. Я часто бачив його, коли служив помічником доглядача в Тулонській каторжній тюрмі. Ще раз повторюю, що чудово його знаю. Така виразна заява дуже вразила і публіку, і присяжних. Виступ свій прокурор закінчив вимогою нового виклику та врочистого свідчення бреве, шенідє і кошпайля Нехай би і без жавера. Голова дав відповідний наказ судовому приставу. І за хвилину двері до кімнати свідків розчинилися. Пристав у супроводі жандарма, готового фізично допомогти йому, ввів засудженого бреве. Аудиторія захвилювалась. Всі дихали єдиними грудьми. На колишньому каторжнику Бреве була чорна з сірими смугами куртка центральних тюрем. Людина років 60. бреве мав фізіономію ділка і вигляд шахрая. Це іноді збігається. У в'язниці, куди він потрапив за нові злочини, бреве став ніби брамником. Начальство казало про нього він силкується зробитися корисним. Тюремні священники хвалили його за релігійність Не треба забувати, що це діялося під час реставрації. Бреве. Звернувся до нього голова. Ви підпали під ганебну для вас кару і не можете складати присягу. Бреве опустив очі, проте вів далі голова. Навіть у зганьбленій законом людині може з ласки божественного милосердя залишатись почуття честі та справедливості. В цю вирішальну хвилину я й звертаюся до цього почуття, якщо воно існує ще у вас. А я надіюсь на це, поміркуйте, перше ніж відповідати мені, подумайте з одного боку про цю людину, яку може погубити єдине ваше слово, а з другого боку. Про правосуддя, що його ваше слово може напутити. Момент тепер урочистий. Ви маєте ще час відмовитися від ваших попередніх свідчень, коли гадаєте, що помилилися. Підсудний. Підведіться Бреве. Придивіться добре до підсудного. зосередьтеся і скажіть нам по чистій совісті, чи настоюєте ви, що впізнали в цьому чоловікові вашого колишнього товариша по каторзі. Жана Вальжана. Бреве глянув на підсудного, потім повернувся до суду. Так, пане голово, я перший упізнав його і настоюю на цьому. Ця людина Жан Вальжан, що був у Тулонській в'язниці від 1796 по 1815 рік. Я вийшов на рік пізніше. У нього тепер якийсь дурнуватий вигляд, але це певне від віку. На каторзі він був крутій. Я категорично кажу, що пізнаю його. Сідайте, сказав голова. Підсудний, стійте ще на ногах. Привели Шанід'є, колишнього каторжника, на що вказували його червона куртка і зелений ковпак. Він відбував кару в толоні, звідки його привезли спеціально для цієї справи. То був чоловічок. Років п'ятдесяти жвавий, зморшкуватий, жовтий, нахабний, гарячково метушливий, із хворобливою кволістю в усьому тілі, і з безмежною силою погляді. Товариші по каторзі звали його Жевід'є Не визнаю Бога. Голова звернувся до нього майже тими ж словами що добре ве. Коли він нагадав йому. Що ганебна кара позбавляє його права складати присягу, Шенід'є підвів голову і глянув просто в очі натовпу. Голова пропонував йому зосередитись і, як і браве, спитав, чи він і тепер упізнає підсудного. Шенід'є голосно засміявся. Чорт візьми, чи пізнаю? Та ми ж п'ять років були прикуті до одного ланцюга. Ти сердишся, старий приятелю? Сідайте. звелів голова. Пристав увів Кошпайля. Цей другий довічний каторжник, присланий з тюрми і вдягнений у червоне, як шанідіє, був селянин із Лурда і півведмідь із Піренеїв. Він пас стада в горах, і щабана зробився розбійником. Кошпайль був не менш дикий, ніж підсудний, і здавався ще дурнішим він належав до нещасливців, яких природа творить хижаками, а суспільство людське, закінчуючи роботу природи, робить галерниками. Голова спробував зворушити його кількома патетичними і урочистими словами, І теж спитав, чи може він, не вагаючись, сказати. Що знає людину, яка стоїть перед ним. Це Жан Вальжан, сказав Кошпайль. його ще називали Жаном Домкратом такий він був сильний. Кожне із цих трьох свідчень, зроблених очевидно щиро, викликало в аудиторії приглушений шум, що віщував погане підсудному, і з кожною новою заявою ставав голоснішим та тривалішим. Підсудний слухав їх із тим здивованим виразом, який, за словами обвинувачення, був його головним засобом оборони. Його сусіди і жандарми чули, як після першого свідчення він пробурмотів крізь зуби Ого, молодчина. Після другого вже голосніше, і майже з вдоволеним виглядом сказав Добре. Після третього. Він скрикнув Знаменито. Ви чули підсудний? спитав голова. Що можете ви сказати? Я кажу знаменито. відповів він. Серед публіки щенився шум, який докотився майже до присяжних. Було очевидно, що людина загинула. Пристави. гукнув голова. Встановіть тишу. Я припиняю дебати. У цей момент якийсь рух позначився біля самого голови. Всі почули голос, який кричав Бреве, Шанід'є! Кошпайль! гляньте сюди. Всіх, хто почув цей голос, обсипало морозом. Такий він був стражденний і жахливий. Всі очі звернулися до місця, звідки він виходив. Якийсь чоловік. Що сидів серед привілейованих глядачів за кріслами суддів, підвівся зі свого місця, штовхнув дверця та бар'єру між судом і публікою і вийшов на середину зали. Голова, прокурор, пан Баматабуа, двадцять інших осіб упізнали його і одними устами скрикнули Пан Мадлен. Рост одинадцятий. Шан Матіє Дивується чимраз більше, це й справді був він. Лампа на столі в секретаря освітлювала його обличчя шапку свою він тримав у руці, в костюмі його не помічалося жодного безпорядку. Його сюртук був старанно застепнутий. Він був дуже плідий і злегка тремтів. Волосся його з сивиною, коли він в'їздив, араз, стало тепер зовсім білим воно побіліло протягом години, яку він просидів тут. Всі голови підвелися, сенсація була нечувана. Аудиторія якусь мить вагалася. Голос був такий стражденний, Чоловік, який стояв перед ними, був такий спокійний. Що спершу ніхто нічого не зрозумів, запитували себе, хто це міг крикнути, не могли повірити, що так жахливо кричала ця спокійна людина. Нерішучість проте тривала недовго. Перше ніж голова і прокурор встигли промовити хоч слово, перше ніж жандарми і судові пристави спромоглись поворухнутись, людина. Яку в той момент називали ще паном Мадленом ступила наперед у напрямку до свідків Бреве, Кошпайля та женітьє. Ви не впізнаєте мене? спитав він. Всі троє були збентежені і заперечливо похитали головами. Наляканий Кошпайль навіть віддав йому честь. Пан Мадлен повернувся в бік присяжних та суду. І тихим, м'яким голосом сказав Панове присяжні, накажіть звільнити підсудного. Пане голово, звеліть заарештувати мене. Людина, яку ви шукаєте, не він, а я. Я Жан Вальжан. Ніхто не дихав. Після першого потрясіння настала могильна тиша. У залі почувся релігійний трепет, який охоплює натовп, коли діється щось величне. А втім, на обличчі голови лежав вираз суму та симпатії він обмінявся швидким знаком з прокурором і кількома тихо вимовленими словами із суддями. Потім, звертаючись до публіки, він тоном, який зрозуміли всі, спитав чи немає тут лікаря? Слово взяв прокурор. Панове присяжні. Дивний і несподіваний інцидент, що хвилює залу, викликає і в нас почуття, якого ми можемо і не пояснювати. Всі ви, принаймні, щуток знаєте вельми пана Мадлена, мера Монтрейля. Якщо серед публіки є лікар, то ми приєднуємося до пана голови і просимо допомогти панові Мадлену. Та провести його туди, де він зупинився. Пан Мадлен не дав прокуророві скінчити він перебив його владним і разом із тим лагідним тоном ось його слова, його буквальні слова, які були записані одним із свідків цієї сцени так бранять вони й досі у вухах тих, хто чув їх сорок років тому. Дякую вам, пане прокуроре, але я не божевільний. Зараз ви побачите це самі, ви тільки но ледве не допустилися великої помилки. Пустіть цього чоловіка я виконую тяжкий обов'язок. Той нещасний підсудний я. Тільки я бачу тут істину і кажу вам правду. Те, що я роблю в цей момент, бачить Бог, і для мене цього досить. Ви можете взяти мене. Бо ж я тут, а я проте старався діяти якнайкраще я сховався під іншим ім'ям, я розбагатів, став мером, я хотів увійти в товариство чесних людей. Але це здається неможливо є, крім того, багато речей, про які я не можу говорити не можу я й розповісти вам історію мого життя колись про неї довідаються я обікрав монсеньора єпископа. Це правда. Я пограбував малого жерве. Це правда. Ті, хто казали вам, що Жан Вальжан був дуже небезпечна людина, мали рацію. А втім, може, я й не сам винен у цьому. Послухайте, панове судді хто впав так низько, як я, не може ні дорікати проведінню, ні давати ради суспільству, але ганьба, бачте, з якої я старався вибратися, річ шкідлива. То галери роблять галарника. Запам'ятайте це, коли хочете. Перед каторгою я був бідним селянином, дуже мало розвиненим, майже ідіотом. Каторга змінила мене Я був дурний, а став лихою людиною, був колодою, а став головешкою. Потім мене врятували поблажливість та добрість, так само, як раніше занапостила суворість. Але, вибачте, ви не можете зрозуміти того, що я кажу. У мене серед попелу в каміні, ви знайдете монету в сорок су, яку я вкрав у малого жерве. Більше мені нема чого додати Беріть мене, Боже мій, пан прокурор хитає головою. Ви думаєте, пан Мадлен збожеволів? Ви мені не вірите. Ось що боляче. Не засуджуйте ж принаймні цього чоловіка. Як? Вони не впізнають мене? Хотів би я, щоб тут був жавер, це й напевне впізнав би. Ніщо не може віддати м'яку і похмуру тугу, яка бриніла в цих словах. Він повернувся до трьох каторжників. Ну, а я впізнаю вас. Чи згадуєте ви, бреве? Він зупинився, мить якось повагався і сказав. Чи згадуєш ти в'язані підтяжки у квадратики, які були в тебе на каторзі? Бреве весь здригнувся і мав переляканий вигляд. А він продовжував Женідє, якого звали Женідє. У тебе глибоко пропечене праве плече, бо одного разу ти ліг ним повну гарячого вугілля жаровню, щоб знищити три літери ДКР. Довічні каторжні роботи. Видні про те ще й досі. Відповідай. Чи правда це? Правда. Ствердивши нітіє. У тебе Кошпаль. На лівій руці біля шраму від кровопуску порохом випечені сині цифри. Дата висадки імператора в Каннах. 1 березня 1816-го. Засукай рукав. Кошпаль. Засукав рукав, всі погляди схилилися над його оголеною рукою, жандарм підніс до неї лампу Дата була. Нещасний повернувся до публіки і до суддів з посмішкою, згадавши, яку ще й тепер здригаються ті, хто її тоді бачив. То була посмішка тріумфу, але водночас і посмішка відчаю. Ви ж бачите, сказав він, що я Жан Вальжан. У залі не було вже ні суддів, ні прокурорів, ні жандармів, були тільки втуплені в одну точку очі та зворушені серця. Ніхто не думав більше про роль, яку він мав виконувати. Прокурор забув, що він сидить тут, щоб обвинувачувати. Голова щоб головувати, оборонець, щоб обороняти. І дивна річ не було поставлено жодного питання, ніяка влада не втрутилася величним видовищем властиво захоплювати всі душі і всіх свідків повертати на глядачів. Ніхто може не усвідомлював того, що він почував. Ніхто, безсумнівно, не казав собі, що бачить, як перед ним палає сліпуче світло, але морально всі почували себе засліпленими. Було зрозуміло, що перед ними стоїть Жан Вальжан, це було абсолютно ясно появи цієї людини було досить, щоб залити світлом ще хвилину тому таку темну справу віднені. Всякі пояснення стали зайві. Вся ця юрба, немов пронизана електричним струмом, зараз вже зрозуміла просту і величну історію людини, що видавала себе, аби замість неї не засудили іншого. Подробиці, вагання, можливі дрібні відступи губилися в променях цього величного факту. Це враження зникло швидко. Але в той момент воно було непереможне. Я не хочу більше затримувати засідання. Сказав Жан Вальжан. Я йду, бо мене не затримують. У мене ще багато різних справ. Пан прокурор знає, хто я, знає, куди я йду, і зможе заарештувати мене, коли схоче. Він пішов до виходу. Жоден голос не вимовив ні слова, жодна рука не простяглася, щоб зупинити його, всі розступилися. У ту мить в ньому було щось божественне, що змушує натовп відступати і розступатися перед єдиною людиною. Він повільно пройшов крізь юрбу. Так і не дізналися, хто відчинив йому двері. Але коли він наблизився до них, двері були вже розчинені. Підійшовши до порога, він обернувся і промовив Я у вашому розпорядженні, пане прокурор. Потім він звернувся до публіки. Ви всі вважаєте мене гідного жалю, правда, Боже мій. Коли я думав про те, чого ледве не зробив, то маю себе загідного заздрощів. І все ж таки я хотів би, щоб усього цього не було. Він вийшов, і двері зачинились за ним так само, як відчинилися. Бо люди, які чинять великі подвиги, можуть бути певні, що в юрбі завжди знайдеться хтось, готовий прислужитися їм. Менше ніж через годину вердикт присяжних зняв з так званого шан-мат'є всі обвинувачення, і негайно ж звільнений шанматьє. Пішов зовсім розгублений, певний, що всі збожеволіли, і нічого не зрозумівши в цій фантасмагорії.